24 жовтня у Хусті офіційно відкрили чемпіонат з важкої атлетики серед дітей до 13 років, присвячений Збройним силам України. У вівторок ми починаємо, цей захід у нас буде продовжуватися до кінця цього поточного тижня. Чемпіонат України, повторюся, це знаменна подія з важкої атлетики, яка ще у нас не відбувалася в Хусті. Скільки радості і близько буде у наших юних спортсменів, у наших дітей, незалежно, що йде кровопролитна війна, цей захід відбувається, і я хочу щиро подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо під мирним небом у Хусті провести цей захід. У змаганнях беруть участь 168 учасників з усієї України. Закарпаття представляють 15 атлетів. Це всі спортсмени, діти до 13 років. Ну, серед них вже є і першорозрядники, кандидати в майстри спорту і майстри спорту. Це наше майбутнє нашої важкої атлетики, можна сказати, як з'їхалося до нас в Хуст. Вони змагаються у двох вправах – у ривкові і у поштовхи. Потім із цих двох вправ складається сума, і хто перемагає. Діляться ті всі спортсмени по вагових категоріях – від 34 кілограм до плюс 73. І в кожній ваговій категорії, як серед дівчат, так і серед хлопців, визначаються переможці. Перше, друге, третє місце. Протягом тижня юні атлети змагатимуться у однакових вікових, але різних вагових категоріях. І нагороджуються за перші місця за ривок, за перші місця за поштовх. І в сумі кожний чемпіон і призер нагороджується трьома медалями, трьома грамотами. За останні роки важка атлетика активно розвивається у Хусті. Місто вже має не тільки призерів України, а й Європи. Важка атлетика в Хусті розвивається останні роки одна з кращих видів спорту. Серед хустян у нас два спортсмени – призери Європи. В цьому році в нас є 4 чемпіони України. До чемпіонату спортсмени готуються протягом року, каже Василь Попович. Виконують високі нормативи. Б'ють свої власні рекорди, рекорди України. І в цілому задоволені на даний момент спортсмени, і дівчата зараз виступають і дуже непогані результати показують. Учасники активно готувалися до чемпіонату та радіють, що можуть брати участь у таких масштабних змаганнях. Подобається сама організація, багато людей підтримують тебе. Ти розумієш, що ти робиш це не просто так, а заради перемоги. Треба домагатися своїх цілей, треба... Якщо програваєш, то не засмучуватись. Чемпіонат України з важкої атлетики триватиме до 28 жовтня.